Вітаю, шановні, вітаю усіх глядачів Уніан, усіх, хто хоче подивитися заключний матч 18-го туру української прем'єр-ліги, заключний матч у 2019 році. СК Дніпро-1 сьогодні приймає Олександрію. Так, всім вітання, друзі. Одразу представимось, коментуватиме для вас цей поєдинок я, Роман Копловецький, і мій колега Максим Опанасюк. Тож була така короткочасна злива у Дніпрі, десь за годину до початку гри вона посилилась, і були переживання, що це якось вплине на футболістів, на команди, але, на щастя, напевно, вона закінчилась десь за 10 хвилин до початку зустрічі. Ну і, в принципі, погода хороша як для грудня, так, як для середини грудня, в принципі, можна вважати, що футбольна погода, англійська футбольна погода, так, сьогодні в Україні. Так, я думаю, що не будемо затягувати і одразу назвемо стартові склади. Починаємо із гостей. Володимир Шаран виставив ось такий достатньо цікавий варіант. У воротах 31-й номер Олег Білик, захисті номер 5-й Тимур Стецьков, 90-й Каспарс Дубра, номер 4-й Владислав Бабого, номер 11-й Денис Мірошніченко. Півзахист, капітан команди в центрі поля Андрій Запорожан, над ним вище 8-й Олексій Довгий, 27-й Дмитро Гречишкін. Ну і попереду 10-й Максим Третьяков, номер 17-й Валерій Лучкевич. І ближче до нападу сьогодні зіграє Кирило Ковалець. Чому саме він? Наші такі думки із приводу цього ми вже озвучимо під час самої трансляції. Пані та панове, звучить гімн України. Ну що ж, пролунав гімн України на Дніпро-арені, і ми можемо продовжувати представляти сьогодні тих, хто буде грати у нас у цьому матчі. Отож, продовжимо ми. Футбольний клуб Дніпро один у нас у складі. Воротар 33-й номер Валерій Юрчук, у захисті номер 11-й номер Владислав Шаповал, номер 15-й Сергій Логінов, номер 30-й Папа Гує, номер 71-й Максим Лопирьонок. У півзахисті номер 4-й капітан команди Сергій Кравченко, номер 25-й номер Ігор Когут, номер 69-й Юрій Вакулко. У півзахисті ліворуч на фланзі гратиме номер 77-й Олексій Чичиков, 10-й номер Сергій Булеця на правому фланзі півзахисту. І сьогодні 9-й номер нападник Станіслав Куліш. Так, одразу така швидка інсайдерська інформація. Не гратиме сьогодні Владислав Супряга, у нього мікротравма, і саме через це він не потрапив до заявки. Ну і представимо вам, знову ж таки, суддівську бригаду, яка обслуговуватиме цей поєдинок. Головний арбітр Микола Блакін, Київська область. Судді на лінії Віталій Сухін і Олександр Павлінов із Одеси. Четвертий арбітр Денис Шурман, Київська область. Володимир Шаран перед матчем поспілкувався так трохи із головним тренером СК Дніпро-1, з Дмитром Михайленком. Так вони тепло привітали один одного. Не знаю, про що спілкувалися вони перед цим матчем, але думаю, що багато є різних тем для розмов. Тим більше, що останній матч у цьому році, думаю, що обидва тренери такі свої підсумки
звісно, вони вже мають, і нам сьогодні вони розкажуть, поділяться з нами. Усе це буде у профутболі о 23:00 на телеканалі 2+2. Так, треба зазначити, що трошки різні завдання вирішують перед собою обидва колективи. Олександрія посідає п'яту сходинку, має у своєму активі 30 очок і веде боротьбу за медалі чемпіонату. Ну а Дніпро один восьмий, і в активі підопічних Михайленка 18 очок, і вони ведуть боротьбу за першу шістку. Ось такі гості сьогодні у нас на матчі. Показала нам Младена Бартуловича. Він сьогодні переглядає, можливо, своїх майбутніх конкурентів по прем'єр-лізі, тому що Волинь одна із тих команд, хто бореться за вихід у прем'єр-лігу. Там взагалі у першій лізі така серйозна заруба. Ну, але це буде потім. Зараз матч. Булеца дає передачу назад. Когут. Папагує. Розглядає варіанти попереду, знаходить капітана Кравченка, той дуже здорово обігрується із Лоперіонком. Ну і перший аут у матчі заробляють у нас спортклубівці. Ігор Когут одразу вкидає на Вакулка, Вакулко в центр віддає, там довгий поборовся із Коготом, і все-таки м'яч забрали олександрійці, але одразу пресингують. Максим Третьяков намагається нав'язати боротьбу на фланзі. Вдається йому трошки спритніше впоратися у цьому епізоді. І Олександрія розганяє атаку в центрі. Переведення праворуч. Денис Мірошніченко. Пам'ятаємо про його удари. Він дуже класний м'яч забив у лізі Європи у ворота бельгійського Гента. Такий потужний удар з лівої, метрів з 25. Я думаю, що цей гол точно запам'ятається олександрійським уболівальникам. Ну, побачимо, чи будемо сьогодні ми ще згадувати про його потужний постріл, так, але я думаю, що сьогодні не буде в нас багато забитих м'ячів. Обидві команди втомлені, все-таки така осінь була важка і у Олександрії, і у Дніпра, попри те, що друга команда не грала у лізі Європи, але все одно це було непросто. Третьяков на лівому фланзі атаки своєї команди віддає передачу назад. Стецьков. Дубра. Переведення в центр. Бабогло. Достатньо активно намагається Олександрія організовувати свою атаку. І поки що м'яч швидко рухається. І це позитивний момент. Я сподіваюся, що такого буде якомога більше. Ну і, звичайно, варто відзначити сьогоднішнього центрального нападника гостей. Це Кирило Ковалець. Чому саме він в основі? Не може зіграти у цьому поєдинку Артем Сітало. В нього пошкодження. Ну і справді є проблема із результативністю у нападників, причому ця проблема у складах обох команд. У кращих, найкращих форвардів і Дніпра один, і Олександрії всього по 3 забиті м'ячі, тому ось таке рішення Володимира Шарана. Ну, але все одно є ким підсилити, є кого випустити уже класичного нападника. Так, є 9-й номер Денис Безбородько. Безбородько якраз його може випустити Володимир Шаран. Ну, але побачимо, чи треба буде. Такий варіант без нападників непоганий, я думаю, цікавий. І не можемо ми не звернути увагу на те, що все-таки у Дніпра один було трохи більше часу для того, аби відновитися до ось цього поєдинку. Все-таки Олександрія зіграла матч на тижні із бельгійським Гентом, як же ми зазначали, у Лізі Європи. І незважаючи навіть на поразку, все-таки в Україні відзначають цей єврокубковий виступ олександрійців як позитивний. Ну а сам Володимир Богданович Шаран відзначив його такою твердою четвіркою. Ну, я от дивлюся на олександрійців і розумію, що вони хочуть грати, вони не втомилися. Принаймні, по ним поки що ми це не бачимо. По них це не видно. І я зверну увагу, що дуже активно одразу вмикається у пресинг і одразу вмикається у боротьбу. Зараз побачили, як Гречишкін вбив свого суперника. Я все-таки хочу з тобою трохи не погодитись. Олександрійці майже одним складом проводять цей сезон. І зрозуміло, що цих виконавців не вистачає для того, аби конкурентно виступати на 3 турнірах. Нагадаємо, що Олександрія ще грає і в Кубку України. Ну, в Лізі Європи вже закінчили, може буде трохи легше. Булеца. На кого такого в центрі видає на Лоперіонка. Далі знову переведення
праворуч Чичиков. Чичиков у боротьбі падає. Піштовхало його ззаду, так, Стецьков. Достатньо такий дрібний фол, і розуміємо, що таке, можливо, невеличке завдання передгородав своїм підопічним Володимир Шаран, щоб одразу, як тільки втратили м'яч, вступали у пресинг і не давали технічним футболістам Дніпра-1 розвернутися, не давали їм як слід обробити м'яч. От непогано зараз м'яч відібрав Лучкевич, і одразу на нього пішла передача від Гречишкіна. Заробили аут, і знову атака від Олександрії. Лучкевич, його подача, але там Папа Гує грає дуже впевнено, але розуміємо ми, що достатньо непростий період у нього зараз у Дніпрі-1. Були як провальні матчі, так і непогані. І сьогодні це чергова можливість довести тренерському штабу, що саме він має бути основним футболістом вже і навесні. Трохи більше володіють м'ячем олександрійці, це помітно, і бачимо, що Кирило Ковалець грає такого прихованого нападника, опускається нижче, шукає м'яч, все-таки розуміємо ми, що йому ще треба адаптовуватися до нової позиції. Ну, в принципі, він і так атакувальний, футболіст атакувального плану. Лучкевич на правому фланзі віддавав він таку прострільну передачу, але Кравченко, капітан команди, заспокоював цими своїми діями. Так от, продовжу думку, що Кирило Ковалець атакувальний футболіст і, в принципі, я думаю, що немає особливо різниці йому, де саме в атаці грати. Так, він дуже класно себе показав як в Лізі Європи, так і в чемпіонаті. Зараз перший такий небезпечний удар по воротах, але достатньо неспокійно, я би сказав. Валерій Юрчук все-таки реагує і фіксує м'яч не з першої спроби. Ну, м'яч слизький, ти вже говорив, за погодні умови, так, попри те, що поливають газон, так ще і сама природа полила трошки газон, тому ми будемо бачити, як футболісти будуть трохи послизатися, як воротарі будуть ловити м'яч не з першої, можливо, спроби, так, цього ми не уникнемо у сьогоднішньому матчі. Так, тут дуже часто тренери відзначають, що потрібно підібрати правильні буци. Простріл може бути небезпечно, але Кулішу десь півкроку не вистачило, аби наздогнати ось цю передачу Чичікова. І одразу ж така жорстка підказка від Володимира Шарана. Незадоволений він ось такими діями в захисті від своєї команди. Ну, звісно, він хоче, щоб футболісти зібралися, щоб футболісти не допускали таких помилок в обороні, тому що треба дійсно розраховувати сили. Побачимо, чи їх вистачить у сьогоднішньому матчі. Гречишкін промахнувся повз м'яча і одразу може бути контратака від СК Дніпро-1. Але трошки захлинулася ось ця спроба і зараз не розрахував. Знову ж таки, я вважаю, що саме через погодні умови цей пас Сергій Кравченко, м'яч так пришвидшився і був дуже незручним для Лопирьонка. Тут простріл довгий, Папа Гує ставить спину і вдається дніпрянам відбитися зараз. Запорожан дивиться, кому можна віддати, віддає праворуч Стецьков. Стецьков побачив забігання Третьякова, але не віддав йому передачу, не зміг віддати, Лопирьонок і перехопив. Але одразу ж вкидають аут олександрійці. Запорожан достатньо спокійно розвертає атаку. Каспар з Дубра. Середня передача ліворуч і не зачепився попереду у нас Стецьков. Ну, Дмитро Михайленко показує, що потрібно грати компактніше, і це зрозуміло. Все-таки його команда має реабілітовуватися перед власними вболівальниками за достатньо неприємну поразку від Колоса, розгром від Колоса. І я думаю, що сьогодні гравці СК Дніпро-1 надмотивовані. Шаповал непогано відіграв в обороні, але знову перехопили м'яч олександрійці. Удар був, але там кілька рикошетів і знову атака буде вже від Дніпра. Так, достатньо обережний стиль гри обрали обидві команди на цей поєдинок. Намагаються шукати помилки суперника і знаходити ось ці вільні зони, але поки що достатньо надійно якраз в обороні грають обидва колективи. Я думаю, що сьогодні ми от побачимо, чи додалося досвіду, так, Олександрії після Єврокубків, тому що дійсно, коли ти граєш із топ-командами, то, ну, потім
в українській прем'єр-лізі набагато уже спокійніше себе почуваєш з командами трохи нижчого, звісно, рівня. Так, і ось це було відчутно якраз в останньому поєдинку проти Ворскли. Перемога 3-0, спокійна, впевнена, на класі. І без жодних таких проблем відчувалося, що після Ліги Європи, після Вольсбурга, Сент-Етьєна, Гента, ось таких суперників, матчі з Олександрією не є якоюсь проблемою і не є якоюсь надскладним завданням для підопічних Володимира Шарана. Що Олександрію складно чимось злякати, так, вже після таких суперників? Так, тим більше, знаючи їх прізвисько, таке, яке вони собі самі дали у команді, Вовчари. Ну, це таке жорстке прізвисько, але, тим не менше, воно відповідає стилі гри. Вигризають перемоги, вигризають нічі. Побачимо, наскільки сьогодні ці вовки будуть кусатися. Ну, ще що варто обов'язково відзначити, це відсутність глибини складу, як для гри на три фронти. Це все-таки дається в знаки, і сам Володимир Шаран казав, що потребує команда підсилення, і про це він буде говорити після цього поєдинку вже із президентом Кузьменко. І зверніть увагу, знову одразу в прийом. Атакують футболісти Олександрії, не дають вони простору, не дають свободи, так, аби прийняти якесь рішення. Так, знаю, що у складі Дніпра-1 дуже багато технічних виконавців, футболістів, які можуть на клаптику поля вигадати щось нестандартне. Мова і про того Жвакука, який зараз з м'ячем, і про Чичікова, і особливо про 10-го номера Сергія Булецу. Ну, ось тут Сергій Кравченко дуже класно розвернувся. Лоперіонок не знайшов жодного кращого продовження і вибив м'яч в аут. Ну, може, це і краще було рішення, тому що поруч було дуже багато суперників. Віддавати на воротаря у такій ситуації небезпечно. Тому, в принципі, рішення, я думаю, логічне. А тут м'яч, схоже, влучив у руку. І одразу показує Микола Балакін, що треба виконати штрафний. Ще раз дивимося цей епізод на повторі. Ну, трошки підіграв собі рукою в цьому епізоді Сергій Кравченко. Контролюють м'яч олександрійці на своїй половині поля. Ось така спроба діагоналі від Каспарса Дубри. Достатньо класно він вписався у колектив Володимира Шарана, є основним футболістом і грає надійно, грає впевнено. І, на мій погляд, ще 2-3 гравці у кожну лінію, і олександрійці цілком могли претендувати навіть на вихід із групи Ліги Європи. Чому ні? Гречишкін з м'ячем, там праворуч вільний Стецько, він чекає передачу, показує, що треба віддавати передачу, але Гречишкін вирішив розвернути атаку і неточний пас віддав на Мірошніченко. Трохи засильні передачі виконують гравці Олександрії за останні ось ці 30 секунд. І знову ж таки варто відзначати фактор слизького поля. Все-таки не можуть поки що гравці розрахувати силу ось цієї передачі. Бакулко, проти нього Бабогло зіграв і... Ну, трошки притримав Вакулка в цьому епізоді центральний захисник Олександрії. І Микола Балакін вказує на штрафний удар, який зараз розіграють господарі. Багато дрібних фолів, багато таких от зривів атак, трохи неприємних. Але будемо сподіватися, що гра не втратить такого свого швидкого темпу. Ну, ми розуміємо, що це такі тактичні рішення, які не дозволяють команді суперника швидко розвинути свою атаку, чи то вийти із захисту, і вони цілком мотивовані. Подивіться, який пресинг включає Олександрія. І зараз щойно Дніпро-1 було в атаці кілька секунд, і вже Сергій Кравченко отримує жовту картку за те, що зупинив не за правилами Гречишкіна. Я думаю, що отримує свою порцію негативних слів Лоперіонок через те, що він віддав незручний пас в центр Кравченку, і тому нічого не залишалося, як прихопити суперника і зірвати достатньо небезпечну атаку гостей. Добра на Гречишкіна. Гречишкін бачить підключення партнерів, віддає на Мірошніченка. Мірошніченко в дотик не захотів віддавати передачу. Чекає вже він наступного підключення. Запорожан завантажує туди на Третьякова, але
Порушення, так, порушення правил фол в атаці. Трошки підштовхував у цьому епізоді Третьяков свого суперника. Варто зазначити, що в топ-командах, колективах, які претендують на перші місця, все-таки намагаються футболісти виконати ось такі простріли в дотик. Скільки ми бачили ось таких забитих м'ячів, коли атака розвивається максимально швидко? Ну, що подобається, це те, що олександрійці не бояться виконувати такі довгі передачі на фланги. От кілька разів Дубра так завантажував м'яч праворуч. Гречишкін так само розвертав атаку, коли до цього не були готові суперники. Поки Дніпро один більше відбивається. Ну, але, можливо, щось вдасться у цій атаці. Когут на правому фланзі намагався підключити Чичікова, але перехопили гравці Олександрії. Тут дуже класно Стецьков на замасі прибирає Когута. І це передача в нікуди, яку дуже спокійно забирає Юрчук. Зовсім не точна і засильна передача була від Стецькова, і м'яч втрачений. Там класно Лучкевич забігав, якби йому точно віддали цю передачу. Я думаю, що Юрчуку довелося б або збивати, або фолити, або, не знаю, виконувати Еммануеля Нойера. Ну, про Нойера це, я думаю, занадто. Але хочу сказати про олександрійців. Все класно, все правильно виконують футболісти цієї команди. Єдине, що трошки не в такт. Немає ось цього розуміння, немає поки що точності ось цих передач. Дубра бере на себе, на швидкості проходить Когута і віддає передачу праворуч Мірошніченко. Лучкевич може Валерій взяти на себе. Розповідав він у своєму останньому інтерв'ю, що після переходу у Олександрії на постійній основі все-таки в нього з'явилася впевненість, є підтримка з боку партнерів, з боку тренерського штабу, і це, звичайно, впливає на футболіста. Знову порушення, знову в дотик. Як тільки отримує м'яч Станіслав Куліш, одразу його атакує Бабогло. Напевно, персонально проти нього сьогодні він грає вже двічі, як я помітив, жорстко зустрічає нападника Дніпра-1 захисник Олександрії. Побачимо, можливо, дійсно він персонально проти нього грає, закриває його і чи закриє. Так, є така думка у футболі, що з центральних захисників один має бути ведучим у парі, інший має все-таки трошки підчищати. І розуміємо ми, що цю функцію виконує Бабогло, а намагається розпочинати атаки своєї команди якраз Каспар з Дубра. Недалеко був м'яч Білик, і якби зачепився Чичиков, могло бути трохи небезпечно, так? Ще от зараз на підборі був Кравченко. Намагаються футболісти Дніпра-1 на останні хвилини розташовуватися якомога вище у центрі поля і вигризати усю боротьбу. І, як бачимо, що поки це приносить контроль м'яча, але не небезпеку біля воріт Білика. Когут проти двох прокинув він своїх суперників, але одразу ж перехопили м'яч. І зараз буде атака від Олександрії. Стецьков. Трошки затягнули з передачею Тимур Стецьков. Набагато раніше його партнери просили ось цей пас, але не вийшло. І вже контратака Дібра-1 лівим флангом. Шаповал. Завантажує м'яч на Куліша, але він там був сам. Не зміг поборотися. І от Когут таким слабким ударом, не зрозуміло, чи то удар, чи то подача така була, чи пас. Що то було, але добре, що м'яч зберегли дніпряни і зараз будуть розпочинати вже другим темпом свою атаку. Володимир Шаран цього непомітно із загальної камери, але висловлює такі жорсткі претензії своїй лінії захисту, особливо Стецькову, що не можна давати бити по воротах. І я думаю, що певні висновки мають зробити гравці Олександрії. А зараз у нас кутовий заробляють футболісти Дніпра-1. Так, перший кутовий, нарешті дійшли до штрафного суперників дніпряни. Нарешті у них починає щось виходити, не тільки в Олександрії. І от дві атаки у них вже пройшло, і зараз заробили кутовий. Ретельно встановлює м'яч Сергій Булеца. Достатньо нерівним в нього вийшов ось цей осінньо-зимовий період. Подача, блокується вона, і буде ще одна спроба у 10-го номера Дніпра-1. Справді, у одному з своїх інтерв'ю Дмитро Михайленко якраз і розповів, що певні футболісти не
дійшли до свого футбольного піку, інші навпаки його пройшли. І от до Булеце це має якраз першочергове значення. Атака від Олександрії. Неточна, дуже неточна передача на Лучкевича, але він зберігає м'яч, встигає він його зберегти, і неточна передача вже на Гречишкіна пішла. Так, не вистачає останньої дії футболістам Олександрії, ну і зараз жовта картка вже іншому капітану, цього разу Андрій Запорожан отримує за цілком таке вмотивоване рішення, фол у центрі поля, він зривав небезпечну контратаку дніпрян. Так, капітани показують не дуже гарний приклад по жовтій картці. Вони мають Сергій Кравченко і Андрій Запорожан. Ну, так, з іншого боку, це досвід. Вони розуміють, що не можна давати супернику швидко переходити з оборони в атаку і створювати проблеми біля свого штрафного майданчика. Логін завантажує туди знову ж таки на Куліша. Проти нього Штецьков програє він. Чичиков на Когута. Когут повертає. Класно повертав на Чичикова, але так, не влучив у нього. Дуже елегантно так прокинули поміж ніг Каспорсу Дубрі, але далі вже взаємодії з партнерами трохи не вистачило. Ігор Когут висловлює свої претензії головному арбітру Миколі Балакіну і поки що без якихось покарань. Ну, спочатку він, звісно, висловив своє нерозуміння боковому, а вже потім пішов до головного. І за такі дії, в принципі, можна отримати покарання. Якщо не жовту, то принаймні останнє попередження. Білик достатньо небезпечний. Як же помиляється зараз воротар Олександрії. І просто якимось дивом Станіслав Куліш зараз не карає гостей за ось цю зовсім незрозумілу похибку. Ну, але Станіслав Куліш, можна так сказати, пробачив своїх суперників, тому що дуже слабко він пробував. Це більше така передача пішла на Білика. Але ну, такий перший справді гольовий момент уже був на 22-й хвилині нашого з вами матчу. Варто відзначити, що Куліш сам десь не повірив в те, що ось таке щастя до нього прилетіло і як наслідок не зміг правильно розпорядитися ось цим моментом. Бабогло тяне сам м'яч. Неточна передача на Мірошніченка, але там і пресингував його вже Куліш. Я думаю, що буде дуже багато претензій Володимира Шарана з приводу ось цих втрат м'яча. Забагато їх у простих ситуаціях. І не може команда, яка претендує на медалі чемпіонату, дозволяти собі ось так безглуздо втрачати м'яч. Ковалець на Лучкевича. Лучкевич переведення на Гречишкіна. І Гречишкін неточно скидав надовго. Не вистачило тут підключення на лівому фланзі. Зараз триває боротьба і Чичиков намагається вибити подалі. Чіпляється Куліш, віддає передачу назад. Лопирьонок знаходить Когута у центрі поля. Потрібно швидко розвертати цю атаку. Так і робить 25-й номер Дніпра-1. Болеця знайшов Вакулка. Вакулко побачив Куліша, віддає йому передачу, але не доходить пас до нього. Перехопив Дубра. Утім, на підбранні все одно футболісти Дніпра-1. Кравченко в центрі поля. Достатньо швидко розлучається з м'ячем. Переведення ліворуч. Можна спробувати обіграти один в один. Дуже небезпечний простріл, але встигає в останній момент Стецьков підставити ногу і вибити м'яч в аут. Пропускав Куліш. Можливо, в цьому епізоді треба було бити, а не пропускати. Утім, обрав він неправильне рішення. Ну і контратака вже від Олександрії. Ковалець сам. Не бачить він партнерів, віддає лише зараз на Третьякова. Так, але не всі встигли повернутися, ще може бути небезпечно, вже більш така позиційна атака. Ковалець шукає варіанти, Третьяков чіпляється. Можна пробувати по воротах Третьякова, але ось тут заблокували його прохід захисники Дніпра-1. Ну, не було там, в принципі, варіантів, що робити далі, або проштовхувати м'яч. Він вже опинився серед чотирьох футболістів суперника і свідомо йшов на це зіткнення. Так, десь шукав контакт 10-й номер олександрійців, але гравці Дніпра зіграли максимально коректно і, як наслідок, змогли вибити м'яч. Ну, тут спроба дальнього удару, заблокована вона. Запорожан там підключення Стецькова, але не віддав йому передачу, віддає на Мірошніченка праворуч. Мірошніченко грає в центр.
Бабогло шукає варіанти попереду, поки що тягне м'яч. І тут, наскільки впевнено і на досвіді поставив спину Станіслав Куліш, який трошки опустився і допоміг своїй команді вже у захисті. Ну, знову дивимося цей епізод, що там було. Так, трішки Вакулко зіграв жорстко, але чи тягне це на порушення правил, дізнаємось сьогодні у профутболі на телеканалі 2+2 о 23:00. Так, всі суперечливі епізоди цього матчу обов'язково для вас розберуть експерти у студії, тому обов'язково дочекайтеся. Мірошніченко на Лучкевича. Лучкевич класно пропускав, але там підстраховка спрацювала. Таке креативне рішення від 17-го номера Олександрійців, але трошки не вистачило, аби приборкати м'яч, і вже дніпряни розвивають атаку правим флангом. Лоперіонок, передача на Когута. Когут бере на себе ініціативу, віддає далі по флангу Чичиков, але його тут з'їдає запорожан. Так трошки зрубав Чичиков запорожана, влучив йому у ногу, втім продовжується атака саме від Олександрії, тому не зупиняють гру. Мірошніченко знаходить в центрі Лучкевича. Довгий. Гречишкін. Потрібно розвернути атаку на інший фланг. Це робить 27-й номер. Стецьков, його підключення, що він вигадає. Проста подача, яку в такому стрибку рибкою вибив Папа Гує. От я помітив, що набагато активніше підключаються крайні захисники Олександрії, аніж крайні захисники Дніпра до атак. Якось ми частіше називаємо Мірошніченка, так, Стецькова, ніж Шаповала і Лоперіонка. Так, у них більше якраз оборонної роботи і, як наслідок, трохи більше у нас на півметів олександрійців. Подача, Гречишкін, тут перший на підборі Шаповал. Шаповал, йому треба спокійно вибити м'яч, але він зберігає, віддає на Вакулка і той вже таким легеньким дотиком вибиває м'яч в аут. Кидати буде Мірошніченко. Чекає, поки до нього підійдуть партнери, тому що всі зараз закриті і не знає, куди вкинути. Знаходить Ковальця, Ковалець. Там є варіанти в центрі. Віддає на Запорожана. Запорожан на Стецькова. Стецьков хотів так на замасі, можливо, прибрати. Це не вийшло, тому віддав назад. Поки що немає акценту у атаках Олександрії. Не вистачає останньої передачі і останньої завершальної дії. Тому, можливо, по перерві ми побачимо на полі нападника Дениса Безбородька. А ну, Кирило Ковалець вже перейде на більш звичну позицію під нападником. Чичиков тягне сам м'яч. Немає кому віддати, тому сам тягне. Лише зараз віддає на Куліша, але м'яч застряг у ногах Дубри. Такий жорсткий підкат пішов у нас зараз Стецьков. Так само вирішив не поступатися Когут. І, на щастя, обидва зіграли у м'яч. Дуже здорово Кравченко грає на випередження, але Куліш був не в тому місці. І, як наслідок, не зумів зачепитися за цю передачу. І вже спроба атаки від олександрійців. Перехопили м'яч олександрійці. Ковалець закрив м'яч корпусом. Усе він бачив, грамотно зробив. Ну і порушення правил від Вакулка. Жовта картка йому. Сьогодні небагато у нас жовтих карток, але зіткнення, до речі, дуже багато. Знову ми дивимось. Ну так, було дуже багато простору перед Ковальцем і, в принципі, Юрій Вакулко в м'яч хотів зіграти, але зіграв у ногу. Так, наступив він на гомілка стоп Кирило Ковальцю і отримав цілком справедливе попередження від Балакіна. І вже зараз Дмитро Гречишкін буде спробувати, я думаю, все-таки подати, бити з цієї дистанції. Ну, таке авантюрне рішення. Ну, в принципі, три футболісти зараз біля м'яча. Ковалець зараз відійшов, залишилось Запорожан та Гречишкін. На ньому нам акцентують увагу. В принципі, можна з цієї позиції пробити, так, ти маєш рацію, але, можливо, буде і розіграш. Зараз подивимося, яке рішення обере Гречишкін. Розбивається, удар низом. Ну, як я вже зазначав, авантюра, яка закінчиться ось такою небезпечною контратакою, але Вакулку тут не дають вибігти на оперативний простір. І, як наслідок, лише аут для Дніпра-1. Одразу вкинули аут і продовжують свою атаку. Звичайно, вже не тим темпом, набагато повільніше. Але все одно Сергій Булеця зараз подачу виконав на Чичикова, і це порушення правил.
показує Микола Балакін, що було порушення, тому що тримали Чичикова, Стецьков отримає порушення і отримує попередження, і незадоволений він. Я думаю, ми можемо подивитися і переконатися, було там чи не було. І незадоволений Володимир Шаран. Дуже класна проникаюча передача від Булеци. І Стецьков не встигав, неправильно обрав позицію. І як наслідок вимушений був притримати свого суперника. І ось тепер набагато небезпечніший штрафний буде вже у Дніпра-1. І Сергій Булеца – це один з тих футболістів, який може його виконати. Ну, насправді, це порушення зовсім було не обов'язковим, тому що м'яч навряд чи дійшов би до футболіста Дніпра-1. Утім, зараз ми подивимося за тим, як виконує цей штрафний вже господарі поля. Біля м'яча Булеца і Кравченко. Будемо чекати, яке рішення оберуть ці два футболісти, але варто сказати, що стінку вони вишукали. І удар Булеци, рикошет, але Олег Білик достатньо спокійно забирає м'яч до рук. Реагував він по відскоку, і для нього цей удар не завдав жодної загрози. Ну і швидкість вже була удару не та, після рикошету, звісно, набагато простіше було, бачите, навіть головою зіграли футболісти у стінці, і тому набагато спростили завдання своєму голкіперу. Довга передача від Білика, намагається зачепитися Лучкевич і змушує Шаповало вибити м'яч вал. Зупиняє зараз матч Микола Балакін. Тримається за ногу основний центральний захисник Дніпра Сергій Логінов. Ну, хотілося побачити повтор, де саме він отримав ось це ушкодження, поки не зрозуміло, але на щастя все добре з ним, і я думаю, що 15-й номер Дніпра-1 розбігається і продовжить цей поєдинок. От у нас тим часом вкидання за бокової. Ковалець в оточенні двох футболістів перебуває і вибивають м'яч дніпряни на кутовий. Так, трохи вирівняли гру дніпряни. Більше ми почали їх бачити на половині поля суперника. Вони намагаються створювати гостроту, намагаються грати нестандартно. І ще б трошки додати підключення флангових захисників, і взагалі буде супер. От якраз фланговий захисник Тимур Стецьков підключився і буде виконувати кутовий. Виконує він, але там на виході Юрчук зіграв. Третьяков другим темпом. Який удар! Який удар, який сейв Юрчука. Це просто топ. Класний удар і класна реакція воротаря. Показує, не сумнівайтеся в мені, хлопці, я все врятую і на виході зіграю. І ось таким класним ударом від Третьякова впораюся. Ще раз і ще раз хочеться насолоджуватися ось цим сейвом Юрчука. Це ж треба встигнути зробити дві надважливі дії за ось такий короткий проміжок часу. Тим часом у нас виконав вже другий кутовий. Ючук не дуже впевнено зіграв, але там не було можливості правильно добити. І м'яч зрізається з ноги, власне, там у боротьбі. Трошки отримав по обличчю Юрчук, потирає обличчя, але ніби все добре. Довга передача вперед від Юрчука, намагається зачепитися за м'яч Куліш, але у нас продовжується боротьба. Кравченко. Ось такий невеличкий хедбол виконання обох команд, але, на щастя, він закінчився і, можливо, зараз швидко дніпряни розіграють свій штрафний. Класна передача від Кравченка в пошуках Куліша. Дев'ятий номер Дніпра-1 чіпляється, шукає варіанти, кому можна скинути. Віддає передачу на фланг, Шаповал, простріл, але він блокується захисниками Олександрійців. Шаповал буде кидати за бокової. Там Куліш поборовся із запорожаном, але встигають вибити м'яч олександрійці. Знову доводиться це робити, але вже Мірошніченко. Довгий. Мався спрямувати м'яч на Ковальця, але трошки засильно. Тут має впевнено заволодіти м'ячем Стецьков. На фланзі відпускає м'яч, але йому вдається все-таки вибити його подалі. Гує вирішив дуже спокійно зіграти через воротаря.
А Юрчук вирішив зіграти через довгу передачу. Довгий, тут трошки відпустив, і як наслідок втратив можливість вийти на оперативний простір. Довгий знову з м'ячем, Третьяков. Ну, ось тут достатньо жорстко проти нього грає Когут і отримує попередження. Дуже багато у нас жовтих карток у цьому першому таймі. І розуміємо ми, що обидві команди налаштовані на боротьбу. І жодна з них не хоче віддавати очки у заключному матчі перед зимовою паузою. Ну і неприємно, звісно, отримувати по ногах в останньому матчі року. Іти у відпустку із травмою. Тому треба бути обережнішим. Подивіться на кількість фолів і кількість карток. 5 проти 10. Ну, насправді дуже багато, як для 35 хвилин. Гречишкін виконує подачу. І ось тут достатньо невпевнено грає Юрчук на виході. І лише переводить м'яч на кутовий. Так, ну м'яч закручувався. Тому спочатку впевнено вийшов Юрчук, але потім ось так лише черкнув рукою м'яч і довелося переводити на кутовий. Стецьков, бачимо, всі кутові він виконує з лівого флангу, подача. Ну, ось тут Паповий грає достатньо впевнено. Стецьков другим темпом розвивається ця атака. Лучкевич потрібно віддати центр, він це і робить. Ковалець можна пробувати, удар по воротах і знову реакцію демонструє Юрчук. Не знаю, наскільки було небезпечно у цьому епізоді, якось у попередньому було набагато небезпечніше, звісно ж, я про удар Третьякова, але все одно, там трішки невеличкий рикошет, наче був. Відзначаємо ми, що на лінії грає воротар дуже і дуже спокійно, дуже надійно, от єдине з виходами є нюанси. Третьяков на підбиранні він, цього разу він не пробиває, віддає назад Мірошніченко, Лучкевич. Можна віддавати у вільну зону, вирішив все-таки виконати подачу Лучкевич. І ні до чого це не призводить. Кравченко, ну ось тут дрібне порушення правил, і дніпряни можуть спокійно вже другим темпом розпочати ось цю атаку. Не спішить виконувати штрафний центральний захисник Дніпра-1. Але все одно виконав не точно. Лучкевич знаходить в центрі Ковальця, той намагався елегантно п'ятою продовжити передачу на Мірошніченка, але не вийшло. Булеця бере гру на себе, зібрав вже трьох футболістів, віддав праворуч на Лопирьонка. Подача може бути небезпечно, але ось тут впевнено вже грає Мірошніченко і вибиває м'яч подалі. Ну, тут треба спокійно грати, так Папа Гує, в принципі, так і грає. Шапувал, Вакулко. Закрив м'яч корпусом Вакулка, але віддав не точну передачу, вже лежачи віддавав цю передачу. Зараз буде атака від Олександрії. Гречишкін обігрується із запорожаном. Немає варіантів попереду і доводиться загравати Олега Білика, основного голкіпера збірної України Ю-21. Для нього це всього третя поява у чемпіонаті, але це такий шанс. Єдине, що поки йому проявити себе не було коли. Третьяков праворуч віддає на Мірошніченка. Мірошніченко одразу виконує простріл у штрафний, але там вбиває м'яч капітан Дніпра-1. Хочу відзначити по першому тайму роботу Станіслава Куліша. Він чіпляється за кожен м'яч, грає дуже здорово на підбираннях, нав'язує боротьбу і часто її виграє. Вакулко на Булецу. Булеца не точну передачу виконує. Ковалець чекає підключення партнерів. Ковалець вирішив сам пробивати, але пробиває не точно. Ну і таку майже гольовий пас віддав Булеца замість того, аби віддати спокійно. Створив таку невеличку пожежу. Так, пам'ятаємо, схожий епізод був і у Дніпра-1, коли мав забивати Куліш, і так само отримав свій шанс і Ковалець. Подивіться, скільки моментів у нас було у першому таймі. За ударами 1-3, за моментами 2-6. Все на користь Олександрії. Сьогодні вони, в принципі, за моментами переважають. Але поки за рахунком цього не видно. Ну так, трохи краще функціонально виглядає команда Шарана. І
Хотілося б, звичайно, бачити більше агресії від господарів поля. Кліш класно закривав, але довгий поборовся, забрав у нього м'яч. Зараз в атаці Олександрія Третьяков. Ну, трохи притримав його Кравченко, але Балакін дав можливість продовжити гру гравцям Олександрії, але вони не зуміли як слід розпорядитися м'ячем. Кравченко для передачі назад, Логінов технічно ось так, але ризиковано прибирає суперника, і Дніпро вже атакує лівим флангом. Ось тут може бути провал, але як же класно вистрибує на цей м'яч Бабого. Так, підстрахував свого партнера, там Шапував уже бачив, як він вривається у штрафний майданчик. Утім, у нього це зробити не вийшло, дуже грамотно зіграв центральний захисник Олександрії Папагує. Вже майже до центрального кола дійшов сенегальський центральний оборонець. І знову ось така трохи авантюрна передача вперед. І як наслідок не вдалося зачепитися. Ну, хоча пресинг від Лопиріонка це не часто можна побачити, але він вдався. І на чужій половині поля аут кидатиме саме Дніпро-1. Класно віддавав Чечиков п'ятою на Лопиріонка. Лопиріонок буде цього готовий, але й готовий був до цього Третьяков. Він спокійно м'яч відібрав. Ну так, трошки набігалися вже футболісти саме атакувального плану олександрійців. Дуже багато боротьби, дуже насиченим вийшов ось цей перший тайм. Ну і так само для футболістів Дніпра-1, які дуже багато чорнової роботи виконали. Довга передача на Довгого. І не зуміли зачепитися олександрійці лише зараз. Запорожан віддає на Ковальця, Ковалець на Мірошніченка. Мірошніченко виконує подачу у штрафний, там Юрчук грає. Зараз є нагода вийти в контратаку. І ось тут потрібно швидше розвертати цю атаку Вакулку, але він забарився. Як наслідок втратив швидкість і втратив такий надважливий час для розвитку атаки. Третьяков зміщується в центр, можна навіть пробити, але шукає партнерів Максим Третьяков. Нікого не знайшов, ось лише зараз віддає ліворуч на Стецькова. Стецькова повертає на Третьякова. Третьяков не виконує подачу, вирішив обігратися з Ковальцем. Той назад віддає на Запорожана і знову так кружляють. Поблизу штрафного олександрійці, і ніхто не встигає зачепитися за м'яч. Вибиває Лопаріонок його на кутовий. Так, ледь не підчатував Лопаріонка у цьому епізоді Кирило Ковалець. Він вже зміщувався ось цю зону, і бачимо, лише кількох сантиметрів не вистачило, аби заволодіти м'ячем шостому номеру гостей. Ну, все одно, біжач у активний пресинг олександрійці, не в такий активний, звісно, як на перших хвилинах. Тоді набагато частіше помилялися дніпряни, зараз трошки цього менше, але все одно вдається пресингувати. Подача Третьяков, його залишили самотнім. Кирило Ковалець залишає м'яч під удар у нас Лучкевичу, але він зовсім не так пробив, як йому хотілося. Ну так, Ковалець бачив підключення партнера, вирішив він не розвертатися. Лучкевичу набагато швидше було завдати удару. В принципі, він це і зробив, але зробив дуже неточно. Юрчук видивляється партнерів попереду, виконує довгу передачу. Куліш, не вдається йому виграти боротьбу, але був шанс зачепитися у Чичікова. Кравченко віддає на Куліша. Куліш скидає на Вакулка. Вакулка чекає підключення Шаповала. Шаповал отримує м'яч. Проти нього Мірошніченко віддає назад Шаповал на Вакулка. Так, достатньо повільно розвертається ось ця атака футболістів Дніпра-1. Як бачимо, що не знаходять господарі варіантів для її продовження і віддають передачу назад вже на голкіпера. Довга передача, там Дубра з нею впорався на підбиранні футболісти Дніпра. Булеца. Ліворуч є Шаповал, тягне сам, віддає нарешті на Шаповала. Зараз подача на дальню стійку, там Когут пробиває. Білик з першого разу впорався на підбиранні. Кравченко пробиває набагато вище воріт. Ось це був момент ще для Дніпра-1, і потрібно таке реалізовувати, потрібно забивати, якщо господарі хочуть
виграти оцей поєдинок. Невпевнена гра Білика. М'яч відскочив до Кравченка, але він розумів, що потрібно бити в дотик, інакше його просто з'їдять. Він це і зробив, але трошки вище полетів м'яч. Ну і зараз тримаються вже за голову медики, тому що надають допомогу вони Коготу. Ігор Когут отримав якесь пошкодження невеличке у боротьбі за верховий м'яч, у боротьбі за оцю гольову нагоду, напевно, найкращу нагоду, або другу найкращу нагоду, якщо ми, звісно, рахуємо спробу Станіслава Куліша забити. Третьяков намагається на фланзі приборкати цей м'яч, йому це вдається, скидає назад на Стецькова, буде подача, він її виконує, можна зачепитися, але впевнено грає Сергій Логінов. Шаповал віддає передачу вперед, Куліш, Вакулко. Вакулко не ризикує брати гру на себе, притримує м'яч. Тут дуже красиво п'ятою намагався продовжити на Куліша, але вийшло за слабко. Добре, переводить м'яч ліворуч, там Стецьков. Стецьков отримує м'яч, Третьяков просить його. М'яч у нього залишається одну хвилину компенсує Микола Балакін до першого тайму. Одна хвилина залишається, аби визначити, чи закінчиться перший тайм з рахунком 0-0, чи все-таки буде в нас переможець, принаймні першого тайму. Лучкевич шукає варіанти, віддає передачу на Гречішкіна, подача, і тут дуже спокійно і впевнено забирає м'яч друг Валерій Юрчук. Ну, невеличкий такий підсумок, якщо підбувати по першому таймі. Гра жорстка, гра бойова, ніхто не хоче поступатися, але трошки бояться обидві команди помилитися. Ну і так спокійно від одних воріт до інших. М'яч рухається. Білий на Мірошніченка, той далі на Лучкевича. Гречишкін отримує м'яч праворуч і випускає його. Це буде аут для Дніпра-1. Достатньо швидко розіграли дніпряни. І лунає у нас свисток про завершення першого тайму. Нульова нічия у Дніпрі в поєдинку Дніпра-1 та Олександрії. І треба, напевне, подякувати Валерію Юрчику. І не знаю, чи треба дякувати Олегу Білику, але були такі моменти небезпечні у обох команд, де треба було забивати, звісно, суперникам, але воротарі сьогодні рятували. Так, ну і статистика першого тайму. Ми бачимо, що удари по воротах 3-7 на користь Олександрії, удари в площину воріт так само 1-3 на користь гостей, ну і по кутовим перевага 2-5. От я б звернув би увагу саме на кількість фолів, тому що їх було дійсно дуже багато, набагато більше, ніж попереджень. 6 фолів у Дніпра-1, 12 у Олександрії. Ось це, напевно, найголовніші цифри першого тайму. Так, ну і жовті картки, їх 5-3-2, ось тут перевага невеличка на користь Дніпра-1. В принципі, будемо закінчувати перший тайм, за 15 хвилин ми повертаємося. Тож, друзі, повертаємося ми на Дніпро-арену після першого тайму. Нульова нічия у нас у поєдинку 18-го туру Дніпро-1 Олександрія. Ну і одразу ж обидва тренери реагують на події на полі і заміни, як наслідок, у складах обох команд. У олександрійців замість Тимура Стецькова на полі з'явився нападник Денис Безбородько. Ну і у Дніпра-1 замість Ігоря Когута, який отримав пошкодження в кінці першого тайму, на полі з'явився 29-й номер Олександр Назаренко. Ну, я думаю, що можна одразу усіх учасників матчу нам назвати, пригадати, хто сьогодні у нас вийшов уже на футбольне поле. Отож, Олександрія, Володимир Шаран сьогодні виставив такий склад. 31-й номер у воротах Олег Білик. У захисті номер 11-й номер Денис Мірошніченко. Номер 4-й Владислав Бабогло. Номер 90-й Каспарс Дубра. Скоріше за все, Валерій Лучкевич буде грати правого захисника.
Отож, у півзахисті номер 15, номер капітан команди Андрій Запорожан, номер 27, номер Дмитро Гречишкін, номер 8, Олексій Довгий, номер 6, Кирило Ковалець, номер 10, Максим Третьяков і нападник, який вийшов, як сказав мій колега, номер 9, Денис Безбородько. Так, ну і склад господарів СК Дніпро-1 у воротах номер 33 Валерій Юрчук, захисники 11 Владислав Шоповал, номер 15 Сергій Логінов, 30 Папа Гує, номер 71 Максим Лопирьонок, у півзахисті капітан 4 номер Сергій Кравченко, номер 29 Олександр Назаренко, який щойно вийшов на заміну, номер 69 Юрій Вакулко, ну і трійка атакувальна 77 Олексій Чичиков, 9 Станіслав Куліш і номер 10 у Сергія Булеце. Бачимо, як змінилася трохи схема у Олександрії. Кирило Ковалець, який грав фактично нападника у першому таймі, у другому повертається на свою рідну позицію, атакувального півзахисника. Тим часом Назаренко тягне м'яч, сам Назаренко віддає праворуч на Чичикова. Чичиков наздоганяє м'яч і вибиває його в аут. Так, зазнала зміни якраз побудова Олександрії, про що ти казав. Потрібно більше агресії попереду, потрібен ось цей завершальний дотик. Потрібна остання передача, яку якраз не було кому виконати. І зараз Ковалець, який опустився на улюблене місце під нападником, може цим зайнятися. Ну і з приводу Дніпра-1 розуміємо ми, що надважливим є цей матч, якщо дніпряни хочуть вийти у верхню шістку, буде дуже непросто, адже до розподілення ще доведеться, окрім олександрійців, зіграти із українськими топами, із «Динамо» і «Шахтарем». Ну, в принципі, СК Дніпро-1 набагато собі ускладнили завдання отою своєю серією без перемог, а точніше 5 поразок поспіль в УПЛ. У них було, все почалося якраз із топів, з «Динамо», «Шахтар», «Маріуполь», «Олімпік», «Зоря». Дуже багато вони пропускали. Плюс додайте ще виліт від «Інгульця» у Кубку України. «Інгулець», який знову вибиває команди, які перебувають у вищому дивізіоні. Небезпечна атака лівим флангом. От, втратив рівновагу Шаповал. Вже спроба контратаки від олександрійців. Ковалець здорово прибирає Логінова. Зміщується у центр, шукає варіанти попереду. Знаходить Безбородька. Тут потрібно обігрувати один в один. Ні, одразу вирішує пробити 9-й номер. І м'яч летить вище воріт. Ну, видно, що на полі опинився форвард. Його шукають передачею. Він одразу, без роздумів, пробиває у ворота, у сторону воріт, але поки не у ворота. Так, треба трошки звикнути і до погодних умов, і до м'яча, притертися Денису Безбородьку. Звичайно, на це піде десь певний проміжок часу, хвилин 5-10, і я думаю, що таких моментів за його участю ми будемо спостерігати чимало. Ну, почали ми говорити про боротьбу Дніпра за верхню шістку, і от якраз та серія із 5 поразок поспіль, вона дуже сильно підірвала ось ці амбітні плани на топ-6 вищої ліги. Утім, серія поразок закінчилася якраз матчем проти Десни, теж команда, яку можна вважати топ, яка сьогодні дуже добре грала проти «Динамо», але програли вони. Ну так, ось ці плани Дніпра-1 на першу шістку можна назвати амбітними, але все-таки з авансом. Немає глибини складу і немає футболістів, які у золотому футбольному віці 25-27. І я думаю, що взимку буде суттєве підсилення. Ну, про це ми обов'язково запитаємо Дмитра Михайленка після гри, і ви почуєте його ексклюзивний коментар о 23.00 у профутболі. Тим часом Дніпро один в атаці, Вакулко чекав підключення партнера, але тягне сам м'яч. Вакулко вирішує сам подавати на Куріша, влучає м'яч у Бабогла, він вибиває його далі. Дуже жорстко тут пішов на м'яч Сергій Логінов, і побоявся трохи Гречишкін опанувати йому, вступати у боротьбу, і як наслідок аут виконуватимуть гості. Валерій Лучкевич хотів трішки обійти систему, хотів він ближче виконати аут, але Микола Балакін показував йому, що треба відійти і виконувати аут звідки м'яч і вийшов за межі футбольного поля. Тим часом атака у нас від Олександрії Мірошніченко. Мірошніченко
обирає, кому можна віддати підключення Третьякова, але м'яч йде у центр на якраз Дениса Безбородька. Так, намагається навантажувати м'ячем зараз Безбородька, розумію, що він свіженький, легкі ноги в нього поки що, і має він багато сил, і це цілком зрозуміло, і будемо дивитися, як далі розвиватиметься у нас події на полі, але поки що олександрійці вийшли трошки агресивнішими. Ну, вони і перший тайм починали дуже агресивно. Я згадую кілька хороших моментів, згадую той пресинг, який вони вмикали одразу, як тільки м'яч втрачали, особливо біля штрафного суперника, одразу олександрійці вмикалися, одразу вони накривали суперника, і от упродовж усього першого тайму, особливо центральні захисники, грали в ногу, грали в прийом, не давали багато простору для креативних, для швидких, для технічних футболістів СК Дніпро-1. Дуже такий педантичний Микола Балакін, просить він постійно виконувати штрафні, чи то аути, чи то інші стандартні положення, тільки з тих місць, де було порушення, чи то вийшов м'яч. Шаповал виконав подачу, не пройшла вона, але у боротьбі олександрійці забрали м'яч собі, Гречишкін несеться по флангу, обігає він Кравченка, Гречишкін, можна виконувати подачу чи простріл, виконує простріл, влучає він у Сергія Кравченка, який встиг накрити цей удар, але здавалося, що 27-й номер Олександрії вже обіг, залишив позаду себе капітана Дніпра-1. Так, ніби на Феррарі тут промчав повз Кравченка зараз Дмитро Гречишкін, і олександрійці здобувають право на кутовий. Єдиний нюанс на полі, два м'ячі, і потрібно з цим щось вирішувати. І от якраз Денис Безбородько поспішив на допомогу партнеру, і вже за правилами можна розіграти навіть цей штрафний. Безбородько обігрується із Гречишкіним. Спроба подати, вона проходить. Небезпечно може бути, немає завершального удару, але зараз чіпляється Лучкевич. Триває у нас боротьба і витикає такий м'яч із свого штрафного дніпряни. На підбирання все одно Олександрія, тому Дніпро відтискається від воріт, але все одно вони ще у захисті, вони ще чекають суперника, поки Олександрія перейде вже перейшла на чужу половину поля. Ковалець шукає варіанти, намагається розвернути цю атаку. Класною передачею знаходить Лучкевича, з прийомом все здорово. Подача може бути небезпечною. Як же ж тут повз м'яч промахнувся у нас якраз Ковалець. Невпевні дії в захисті від Булеці. Гречишкін, м'яка передача в пошуках Лучкевича, але на досвіді впевнено поставив корпус Логінов і не дав дістатися до м'яча 17-му номеру олександрійців. Багато сьогодні футболісти і Дніпра-1, і Олександрії намагаються якось креативно грати і п'ятою віддавати передачі. Дуже рідко це вдається. Насправді, я так не пригадаю, щоб якийсь був серйозний успіх після цього такого креативу. Утім, пробувати варто, колись воно пройде. І думаю, що і Дмитро Михайленко теж буде задоволений цими креативними діями від своєї команди. Так, не вистачає ось цього якісного завершення саме у завершальній стадії атаки обом командам. Ну, можливо, зараз подача відшакувала і не зумів акцентовано пробити Сергій Булеця. Але класно вистрибував, класно він знайшов оцю шпаринну. Зверніть увагу, де він перебував і як Дубра не був готовий до того, що там опиниться атакувальний півзахисник Дніпра-1. Він не очікував, що ось такий достатньо низький за зростом футболіст може нав'язати йому боротьбу, а тим більше її виграти. Але Булеця показує своє бажання, свій такий запал для того, аби закріпитися у основному складі Дніпра-1. Боротьба, м'яч дістається футболістам Олександрії. Дубра віддає на Лучкевича. Лучкевич зберігає м'яч. Проти нього Назаренко. Віддає Лучкевич назад на Бабогла. Бачимо, що не поспішає Дніпро-1 висуватися вперед. Намагаються дніпряни грати компактно, грати зібрано. Розуміють підопічні Дмитра Михайленка, що не можна давати вільних зон олександрійцям.
Лучкевич отримує м'яч праворуч на фланзі. Лучкевич сам тягне, завозився трохи з м'ячем Лучкевич, але рикошетом пощастило. І Грачишкін розряджає свою гармату, але дуже неточно. Дуже неточно пробив. Звалився м'яч з ноги у 27-го номера Олександрійців. Ну і так знервовано поглядає у бік свого підопічного Володимир Шаран. Ну і Валерій Юрчук, звісно, він просить не давати пробивати, тому що є футболісти з дуже хорошим ударом у Олександрії. От якраз із дальніми пострілами це не треба робити. Звісно, і Дмитро Михаленко так само пояснює, що треба одразу, так само як проти них грають, грати в прийом. Так, згадували ми вже Дениса Мірошниченка, його супергол у ворота Гента. Кирило Ковалець може дуже класно прикластися. Ну і Дмитро Гречишкін. Просить м'яч без Бородько, але вирішує не ризикувати. Максим Третьяков зберігає м'яч. Тут пас зовсім неточний. Шаповал, Кравченко, Лопирьонок, Булеца, Лопирьонок. Дуже здорово комбінують дніпряни. Може бути небезпечно Чичиков. Де праворуч можна було там виконувати простріл, але не вдається. Не вдається це зробити футболістам Дніпра. І ну, класно відіграв тут Мірошніченко. Класно відіграв Мірошніченко, але ну, і Лопарьонок повинен був бути першим на м'ячі. Ну, утім, кутовий це теж непогано. Такий нижній блок поставив своєму супернику Денис Мірошніченко. І як наслідок лише кутовий для Дніпра один. Булеця його виконує на ближню стійку, але там запорожан, спокійно він вибиває. Втім, на підбиранні все одно футболісти Дніпра один. Може бути небезпечно, але вдається олександрійцям зберегти рівновагу. Тим не менше, перехоплення від Булеця, потрібно грати індивідуально. Спроба такої чи то передачі, чи то м'яч просто звалився з ноги і втрачено шанс, але подача буде. Шаповал виконує передачу, Назаренко чіпляється, зберігає м'яч, простріл і витикає з небезпечної зони м'яч запорожан. Тут Лучкевич намагається втекти від Назаренка. Це не так просто зробити. По-перше, від швидкого півзахисника. По-друге, від свіженького півзахисника. Ну і чуєте реакцію трибун на гру в захисті від ветерана, від Папа Гує. Так, розуміємо, що футболіст дуже віковий, але ж скільки в нього досвіду і якою такою статурою футбольною він володіє. Дуже круті дані у цього центрального захисника сенегальського. Він це показав. Назаренко. В нього очікують швидкості в першу чергу на фланзі. Але поки що дуже надійно проти нього діє Валерій Лучкевич. Папа Гує віддає праворуч. Лопарьонка, Лопарьонок. Не ризикнув він віддавати вперед. Повертає він в захист м'яч. Ну і так потихеньку просувається футболісти господарів. Логінов побачив Булецу, проходить ця передача, але не зміг так приборкати м'яч. І завдяки Довгому зараз м'яч опинився спочатку в Олександрії, зараз знову Дніпро контролює його. Так, має володіти у сучасному футболі центральний захисник першою передачею. І це якраз у нас показує на початку другого тайму Логінов, і в нього це достатньо непогано виходить. Булеца, є в нього вільний простір, потрібно втікати від суперників. Булеца зібрав на собі вже чотирьох, розлучається з м'ячем. Назаренко, подача, яку блокує у нас Лучкевич. Назаренко віддає на Булецу, Булеца треба прострілювати, виконує подачу Булеця, але вибувають центральні захисники. Ну і Назаренко пробиває Олексія Довгого. Тому неприємно так за такої погоди отримати м'ячем. Так, але насправді Довгий зіграв дуже самовіддано і не дав пробити у бік свого голкіпера у достатньо небезпечній ситуації. Ну, тут такий прийом з конфу показують гравці Олександрії, виносять м'яч подалі. Ну, тут спокійно Гує віддає назад на голкіпера. Юрчук довгою передачею. Намагаються шукати вони Куліша, усі футболісти Дніпра-1.
але не часто вдається чіплятися за м'яч. От якось у першому таймі це вдавалося набагато краще. Так, є певна тенденція. Циклічно у нас проходить матч. Все-таки в перші хвилини, як і у першому, так і у другому таймі, більше володіють ініціативою гості. Ну а ближче до середини тайму гра вирівнюється, і дніпряни вже якраз створюють більше гостроди і більше небезпеки. Тут Вакулков стояв на ногах, який Молоченко. Вакулков двох пройшов, може зміщуватися вперед. Ну тут чи не було порушення правил, так фіксує фол Микола Балакін і вже тягнеться за попередженням. Там і до цього порушували так правила проти Вакулко. Ну, здавалося, що порушували правила, і лише так можна було його зупинити, тому що один раз бивали, не вийшло, проштовхнув він м'яч далі, і ось лише зараз завалив уже на газон півзахисника Дніпра-1 Мірошніченко. Заплів ноги 11 номер Олександрійців Вакулку, і як наслідок небезпечний штрафний удар. Ми знаємо про вміння Кравченка виконувати достатньо гарні подачі, які можуть призводити і до забитих м'ячів, тому зараз цією зброєю варто скористатися. Не обирає, куди ж виконати подачу, і на підбиранні залишається Булеця. Назаренко проходить м'яч на Назаренка. Можна пробувати. Назаренко підробив м'яч, пробиває Назаренко, але пробуває він трохи слабко, не так сильно, як міг би це зробити. І власне м'яч опинився у руках у Білика. Трохи забагато часу так було, щоб підробити цей м'яч під удар, і дуже спокійно вратар Олександрій забрав цей м'яч собі. У нас відповідь від олександрійців. Лучкевич на правому фланзі заробляє кутовий для своєї команди і висловлює претензію партнерам, начебто не було куди давати, швидше відкриватися, хлопці. Ну, більш відкрито у нас пішла гра оці останні хвилини, і це плюс для нейтрального глядача, якому подобається спостерігати за ось таким футболом. Сьомий кутовий – це майже вдвічі більше, ніж у Дніпра-1. У них усього три. Гречишкін так зупинився, але все-таки так, він був в офсайді, він це розумів. Ну, варто відзначити, що не так і багато у нас положень поза грою. Це свідчить про те, що не часто футболісти намагаються відкриватися ось ці вільні зони, і це є проблемою для обох головних тренерів. Ну, а у нас готується чергова заміна, цього разу в Олександрії. Максим Затирака, 94-й номер, готується до виходу на поле. Всі ми пам'ятаємо його розкішний м'яч у ворота Сент-Етьєна. Максим Затирака, цікаво, замість кого буде виходити. Зараз ми це побачимо. Замість 15-го номера. Так, Андрій Запорожан піде відпочивати. Віддає він капітанську пов'язку. Ще одному, можна сказати, що ветерану Олексію Довгому. Ну, а Максим Задирака вийде на футбольне поле. Скоріше за все, що Гречишкін зміститься знову в центр. На фланзі буде грати Задирака, і під ним буде грати Лучкевич. Скоріше за все. Розуміємо ми, що це підсилення атаки, що Володимиру Шарану не зовсім подобається, як його футболісти діють саме в атакувальній фазі. І тому вихід Задираки – це цілком слушна можливість посилити саме напад. Назаренко класно забрав м'яч буквально з-під ніг Лучкевича. Так хотів він уже забрати його собі, але буквально ні звідки з'явився там Назаренко і забрав м'яч. І поки контролює його Дніпро. Задирака, ось його перші дотики у цьому матчі, ставить він спину Вакулку, віддає дуже класну передачу на Безбородька. Денис Безбородько намагається обігти папу Гує, але Сенегалець певно ставить спину і не дає Безбородьку дістатися цього м'яча. Ну і знову схвально аплодує Дніпро-Арена таким дієм центрального захисника. Уже вдруге він доводить, що не дарма він сьогодні вийшов у старті, доволі впевнено. Він сьогодні почувається і кілька разів не дав себе обіграти. Булеця на вільному просторі, зараз потрібно швидко розлучатися із м'ячем, що він не робить, але передача зовсім не туди. Засильний пас у напрямку Лопирьонка, і втрата дуже неприємна, тому що були всі
підстави для того, аби завершити цю атаку куди результативніше, можливо, небезпечним ударом по воротам, можливо, навіть вдалося б і забити. Дякуємо нашій армії за захист на оборону. Ну і, в принципі, от Сергій Булець, напевно, дарма він так засильно віддавав передачу, тому що м'яч слизький, слизьке поле і треба берегти цей м'яч, особливо, якщо ви пам'ятаєте, у першому таймі багато було браку від футболістів обох команд, слизький газон і, ну, дійсно, треба бути готовим до таких умов. У нас м'яч на лівому фланзі. Мірошніченко віддає трошки в недодачу на Бобовле. Цим користується Назаренко. Він може втікти у відрив. Реактивна швидкість цього футболіста. Удар по воротах. І здорово реагує на ось цей епізод Білик і рятує свою команду. Ну, але слід відзначити Гречишкіна, який побіг страхувати свого партнера. І зверніть увагу, що він встигав за Назаренком і так уже трішки завалюючись. Пробував 29-й номер Дніпра-1. Можливо, варто було все-таки прибирати під себе, намагатися розкачати, розхитати свого суперника і намагатися пробити вже другим темпом, але вирішив бити в дотик, бити в такт гравець Дніпра-1 і трошки його все-таки підвела сила удару. Викинули кутовий дніпряни і жестикулювали дуже активно до арбітра, мовляв, було там якесь порушення. Але Микола Балакін незворушний, він нічого не побачив, а значить, треба продовжувати. Продовжувати матч, в принципі, що і відбувається. І знову технічний брак, проста ситуація, Шаповал не зміг зупинити м'яч, обробити його як слід, і це вливається у небезпечну контратаку. Задирака, він може пробити по воротах, ну, трошки засильно. Але класно пробував, і одразу він вибачається перед партнерами. Хотів він зіграти на себе. От про що показували, чи дійсно м'яч влучив у руку. Давайте зараз подивимось. Ну, друзі, ви знаєте, рука була і були підстави для того, аби вказувати на 11-метрову позначку у Миколи Балакіна. І ще раз нагадаємо, що ось цей епізод і всі суперечливі моменти цього матчу будуть детально розібрані у випуску програми «Про футбол». Взагалі там багато різних цікавих матеріалів. Ми згадуємо, чим запам'яталася наша така осіння частина чемпіонату України. Усе, що було цікаве, Єврокубки. Так, Динамо вже закінчили з Єврокубками. Шахтар із Ліги чемпіонів опустився у Лігу Європи. Олександрія так само закінчила із Єврокубками. Ну і є про що поговорити. Так, багато ексклюзивів. Раз ван Рац, Деніс Бонавентура. Тому обов'язково дочекатися всіх сюжетів. Ну, у нас небезпечний прохід правим флангом від Валерія Лучкевича. Передача. Класно знаходить. Він довго потрібно пробивати. Але Олексій вирішив прибирати на замасі і втратив гостроту, втратив швидкість. І як наслідок вже контратаку розпочинає Сергій Булеца. Булеця тягне м'яч. Могло бути набагато швидше, але так притримали м'яч вже набагато повільнішому темпі. Продовжують дніпряни. Передача ліворуч. Назаренко, на Вакулка. Вакулко виконує хорошу подачу на Куліша, але там Бабогло спокійно розібрався і зараз буде вже атака від Олександрії. Ну, ось тут ціною жовтої картки зрозуміло, що фолив Лопирьонок на у нас на Ковальцю, але атака продовжилася, і Задирака, якби був трошки спритнішим, міг відкривати, забивати перший м'яч у зустрічі, але от не вдалося, і жовта картка все-таки знаходить Лопирьонка, він цілком на неї заслужив. Так, відкладений фол, Микола Балакін, в принципі, все бачив. Чіпляв Лопирьонок, але слід віддати належне і Ковальцю, який залишив м'яч у грі, який вже в падінні. Передав його Третьякову, ну і зрештою кутовий зараз буде виконуватися. Так, не вистачило трохи спритності Задираці, і якби він трошки швидше розпорядився моментом, було б небезпечніше. Подача може бути небезпечно, впевнено грає Юрчук. М'яч тут відскакує, боротьба триває.
Перший на підборі у нас Мірошніченко. Передача Ковалець. Можна і пробувати з точки в точку тут, але знаходив він класно надовго. Вирізав тут Ковалець. Трошки не вдалося скинути у потрібну зону Олексію Довгому. Він скидав в ту зону, де повинен був бути партнер, але там його не було. Ну і зараз атака від Дніпра. Чичиков. Чичиков і ледь не зрізає у власні ворота Мірошніченко. Що за момент? У цьому матчі, ну, знаєте, набагато більше було таких очевидних моментів, щоб забити, але насправді найбільш реальними були такі дещо курйозні моменти. Ну і пробиває Грачишкін. Пробиває теж сильно. Це відповідь була вже від Олександрії. Набагато жвавіше у нас гра розпочалася десь 60-ї хвилини. Ну ще раз і ще раз дивимося цей епізод у повторі. Якби ж то вдалося віддати на дальню Кулішу, але м'яч і так міг опинитися у воротах. Зрізка, рикошет неприємний, дезорієнтований голкіпер Олександрійцеві, м'яч влучає у стійку. Насправді такий дуже динамічний епізод. І одразу ж відповідь, удар по воротах від Грачишкіна і впевнені дії на стрійці, які ми вже відзначали у цьому матчі від Валерія Юрчука. Невеличке пошкодження у нас у Лоперіонка. Його зараз обстежать. Дізнаються, наскільки серйозна травма, чи зможе він продовжувати матч. Уже в нас одна заміна вимушена. По суті, вимушена заміна у Дніпра 1 була. Тут, аби ребра не були зламані, все-таки в таких епізодах можна отримати дуже неприємну травму. І розуміємо ми, що десь потрібно бути обережнішим. І із все-таки такими пошкодженнями гру продовжувати не можна. А можливо, це просто забій. І 71-й номер Дніпра 1 все-таки зможе продовжити. Логінов. Віддає назад на Юрчука. Юрчук небезпечно грає і підстраховує вже капітан команди Кравченко. Потрібно повертатися Лоперенку, поки що його команда у меншості. Грачишкін шукає варіанти, розвертає. Мірошніченко, чи буде подача? Так вона йде. Дуже небезпечно, але спокійно Валерій Юрчук забирає м'яч до рук. Все добре з Лоперенком, повернувся він на поле і, в принципі, накульгує. Але от, як же мені показують, все-таки не все ідеально, є певні проблеми. І буде зараз у нас заміна. Сандро Кобахідзе, 19-й номер, готується до виходу на поле. Дмитро Михайленко думає, як можна посилити гру. Скоріше за все, що вийде Кобахідзе замість Чичикова. Ну, це мій такий варіант. Побачимо, чи вгадав я. Так. Заміна у складі Дніпра 1. Так, я повністю вгадав. Номер 77. На полі з'явиться Олександр Кобахідзе, номер 19. Готується вийти на поле у нас Кобахідзе. Достатньо великий обсяг роботи провів Олексій Чичиков, якого він міняє. І я думаю, зараз Дмитро Михайленко має подякувати своєму підопічному за ось цей достатньо продуктивний поєдинок. Ну і міг відзначитися вже перед самою заміною 77-й номер Дніпра 1, якби трішечки пощастило із рикошетом, але пощастило якраз Олександрії. Ковалець веде боротьбу із Кравченком, вдається краще Сергію. Булеця в оточенні двох футболістів. Класно розвернувся Сергій Булеця, виходить на оперативний простір і м'яч валиться в нього із ноги і летить кудись на трибуни стадіону Дніпро-Арени. Дуже багато бажання у 10-го номера Дніпра-1 і дуже поки що кульгає виконання. Насправді довго думає, дуже довго думає. Я думаю, що Дмитро Михайленко обов'язково йому про це скаже. От і відповідь вже від Володимира Шарана. Миттєво він реагує на ось такі варіанти від Дмитра Михайленка. І готується Євген Банада, номер 44-й. Одразу отримує капітанську пов'язку і вибігає на поле. Казали про те, що, ймовірно, міг пропустити цей поєдинок Банада, але встиг відновитися від пошкодження. І на останні 15 хвилин його вистачить, і він може суттєво допомогти своїй команді. Ну, так цікаво, що сьогодні в Олександрії було три капітани. Так, Андрій Запорожан, потім Олексій Довгий, ну і зараз вже Євген Банада.
Задирака танцює на правому фланзі. Ну, він ще не зрозумів, що цей зелений танцпол, він трохи слизький і втрачає м'яч. І аут буде виконувати вже Владислав Шапова. Не спішить він це робити, лише зараз виконує аут на Куліша. Шукають оцими довгими передачами. От, не знаю, мені здається, що чи не найбільше от якраз йде подач або верхових вкидань на Станіслава Куліша, на 9-го номера. Поки що в нього не дуже вдається от зачепитися за м'яч, його зберегти. Так, запропонували спочатку гри Олександрія ось цей силовий стиль гри, і дніпряни на нього адекватно реагують і намагаються вкрапити ось туди дриблінг Булеце і швидкість Назаренка. Ну, поки що не вдається обом командам якісно завершити ось ці всі спроби. Задирака поборовся з Логіновим, але м'яч залишається у футболістів Дніпра. Це в нас Кравченко. Дуже технічно діє Булеця, але Мірошніченко на досвіді ставить спину і вибиває м'яч в аут. Одразу виконує вкидання Кравченко. Кравченко віддає праворуч. Оперіонок через Булецу зіграв, але не точно. Передача на Кобахідзе і буде аут уже для Олександрії. Намагалися в дрібний пас перейти ближче до володіння Білика дніпряни, але не вдалося. Не виходить поки що ось так комбінувати саме низом гравцям Дніпра-1, і все більше ми бачимо ось таких закидань. Тут Задирака дуже класно знаходить ліворуч партнера, може бути небезпечно. Простріл, але він блокується захисниками Дніпра-1. Кобахідзе проти Коваленка. Кобахідзе м'яч віддає, але віддає він Олександрії. Залишає Третьяковий м'яч собі, віддає на Гречишкіна. Гречишкін в центр на Бабогла. Бабогло переводить м'яч праворуч. Лучкевич. Лучкевич треба виконувати вже простріл. Виконує простріл і так небезпечно було. Дуже високо піднявся центральний захисник Олександрії. Мова йде про Бабогла. І це може бути достатньо великою проблемою, якщо дніпрянам вдасться перехопити м'яч і започаткувати контратаку. А тим часом зачепилися за м'яч олександрійці. Лучкевич. Лучкевич тягне сам. Прострілює. Лучкевич пробиває Третьяков. І пенальті. Пенальті одразу, без сумнівів, вказує на точку. Зараз Микола Балакін, м'яч, здається, потрапив комусь в руку, і про це просигналізували усі футболісти Олександрії. Чекаємо ми на повтор, а тим часом такий пресинг пішов на головного арбітра цієї зустрічі. Так, обступили Балакіна, дивимося цей епізод на повторі. Удар Третьякова, і м'яч влучає тут в руку Лоперіонку. Чи притискав він руку, чи ні, чи можна за такі епізоди ставити пенальті, все-таки детально розкажуть у профутболі, але гнів футболістів Дніпра-1 можна зрозуміти, все-таки в попередньому моменті схожому арбітр пенальті не призначив, коли м'яч влучив у руку Безбородько. Ну, ось за надмірні емоції отримує червону картку 71 номер господарів. Насправді дуже сумнівний пенальті, дуже сумнівний, і треба розбиратися. Треба у цьому розбиратися. Я думаю, що експерти у програмі «Про футбол» сьогодні проглянуть цей епізод з усіх сторін, обдивляться його і одну руку вже не помітив Микола Балакін. Цього разу він вирішив показати на точку і зробив це дуже впевнено. Одразу він це зробив. Максим Третьяков готується до удару. Дуже такий дрібний розбіг і кладе м'яч у протилежний кут від того, як стрибав Юрчук, і виводить свою команду вперед. Ну, ось тут у нас справжні емоції. Трибуни Дніпро-арени лютують. Просто готові порвати арбітра. Розуміємо їхні емоції. Але все-таки треба бути максимально об'єктивним і намагатися вже детальніше розібрати ось ці два суперечливі епізоди. Це зроблять обов'язково експерти в програмі «Про футбол», тому не пропустіть сьогодні 23:00, і там ви почуєте коментарі і Дмитра Михайленка, і Володимира Шарана.
Ну, ми продовжуємо. 0-1 Олександрія попереду. І зараз основним завданням буде для Дніпра вже не вийти вперед, а бодай відігратися. Відіграти оцей один м'яч. Назаренко. Назаренко виконує подачу. Подачу надалі стійку. Там Кобахідзе чіпляється за м'яч. Кобахідзе віддає передачу назад. Треба якомога швидше розвернути цю атаку. Логінов. Логінов переводить м'яч ліворуч. Тут Булеца. Булеца один в один намагається фінтити. Тут накручує Задираку, але далі просунутися вперед не вдалося. І знову м'яч повертається до центральних захисників господарів. Логінов віддав на Назаренка. Назаренко зачепився за м'яч, але проти нього зіграв Євген Банада, поставив корпус і довелося порушувати правила. Ну, все-таки різниця в одного футболіста, вона дуже суттєва, дуже багато в нас боротьби, епізодів, де ось цей футболіст, він дуже необхідний, і ми розуміємо, наскільки складно зараз буде Дніпро-1 врятувати цей поєдинок. Гречишкін помиляється при передачі, Кравченко притормозив. Навіщо зупинився, не зрозуміло. Утім, все одно атака продовжується. Булеця ліворуч, підключати Шаповал. Шаповал виконує подачу, але ніхто її не замикає. Куліш там зачепився. Зараз Кобахідзе з м'ячем. Кобахідзе перед ударом в нього вибиває Лучкевич. В останній момент вдалося витихнути м'яч з-під ніг Валерію Лучкевичу, але ми розуміємо, що ось ці кутові, ці стандартні положення, це, можливо, єдина зброя, яка залишилася у Дніпра-1, і нею треба користати. Крій Кравченко показує, що треба підходити вперед усім, хто може забити. Папа Гує одразу поспішив у штрафний. Виконується подача, виконується якраз туди, де перебував центральний захисник Дніпра-1, але такий невдалий розіграш кутового був. І одразу атака від Олександрії Лучкевичу. Лучкевич є кому йому віддавати, поки рухається сам, зрізає кут. Лучкевич від Інака Ковальця. Ковалець в дотик пробиває, але пробиває дуже слабко. І без проблем, в принципі, Валерій Юрчук вкидає на своїх партнерів. Підхоплює м'яч на лівому фланзі Сергій Булеця. Треба шукати варіанти, знаходить він Шаповала. Потрібно більше розкриватися Дніпро-1. Не так і багато часу залишається до закінчення цього неймірно емоційного і суперечливого поєдинку. І потрібно дніпрянам довести, що вони цілком заслуговують на прийнятний для себе результат у цій грі. Булеця обирає, кому віддати. Обрав найлегший варіант біля того, хто був поруч. Логінов ліворуч, Шаповал. Він вільний, йому можна віддати. Але Логінов повертає до свого партнера по захисту. Логінов віддає передачу не точно за Задирака, десь вискочив за спини суперника, але ось тут не вдалося розвинути атаку олександрійцям. І Дніпро-1 швидко переходить у свій наступ. Класна передача у виконанні Кравченка. Цього дуже не вистачало. Підхоплює м'яч Булеца. Потрібно швидко приймати рішення. Зміщується він у фланг. Один в один намагається розкатати суперника. Простріл, так у воротах. Ну як же так? Під м'яч пробив зараз Назаренко. Ну не можна втрачати такі нагоди, якщо Дніпро хоче відігратися. Але насправді цікаво, що непомітно поки що Дніпро грає у десятьох. Насправді класно атакують, обидві команди класно атакують. І Олександрія не зупиняється, і Дніпро-1 теж продовжує тиснути. Хочуть вони відіграти ось цей один м'яч, який зараз на табло. І подивіться на кількість моментів, так, 9 проти 14. Якщо забрати ось те пенальті, то, в принципі, по грі не було видно, що настільки переважає Олександрія. Дуже заведені дніпряни, розуміють вони, що десь тут має підсісти команда Шарана. Все-таки складний графік, виступи на три фронти, це має датися ознаки. І навіть незважаючи на те, що в більшості суперник потрібно проявляти характер, потрібно демонструвати лідерські якості футболістам Дніпра-1. І я думаю, що свій момент в них ще буде. Булеця віддає назад на Логінова. Логінов вирішив через Кравченка зіграти. Капітан віддає праворуч, там Кобахідзе.
Кубахід зачіпляли, так, показує Микола Балакін, що треба виконати штрафний. Одразу його виконують, переведення ліворуч на Шаповала, проти нього Задирака. Задирака зіграв рукою, підіграв собі рукою, але не вдається одразу розіграти штрафний. Не потрібно поспішати в цьому епізоді Шаповалу, він це і робить, тому що є класна зброя, це подачі капітана, подачі Кравченка. І стандартні положення – це можливість в одному конкретному епізоді виграти боротьбу і створити момент. Дуже раз розлютився Микола Балакін через те, що Задирака не став на потрібну відстань. І попередив він його так. Удар поворота у нас тим часом триває. Дуже небезпечно було у цьому епізоді. Олег Білик. Вдалося йому десь дотягнутися до цього м'яча і перевести його на кутовий. Дуже класний момент. І продовжує тиснути СКА Дніпро-1. Знову буде стандартне положення, цього разу кутовий, але фол в атаці. Фол в атаці фіксує Микола Балакін. І... Ні, ти знаєш, мені здалося, що два м'ячі були на полі, і через те попросив Балакін перевиконати ось це стандартне положення, якщо я правильно все зрозумів. І навіть зараз якась суперечка виникає між футболістами обох команд, штовханина, і до кінця, ти знаєш, не зрозуміло, яке рішення обирає Балакін. Ну, думаю, що після цих суперечок буде зрозуміло, тому що зараз заважають. Так. Два м'ячі було на полі, це бачив Микола Балакін, але за балачки він все-таки вирішив покарати. Покарати центрального захисника Дніпра. Папагує. Так, побачив Балакін, що було два м'ячі на полі, але чомусь не призначив повторне виконання кутового удару, і це, ти знаєш, мене дивує. Ну і чуєте, як на таке рішення реагує стадіон, вони гудуть, їм не подобається, тим майже 2000 сьогодні на трибунах, усі вони незадоволені тим рішенням, які сьогодні демонструє Микола Балакін. Тим часом атакують олександрійці, Третьяков, Гречишкін. Ну, тут не вдалося продовжити цю атаку. І знову ж таки чіпляється Максим Третьяков на лівому фланзі. Виконує простріл, може бути небезпечно, але втратив рівновагу Безбородько. Контратака Дніпра може бути. Шаповал, і ось це 100% жовта картка. Це 100% жовта картка, і отримує її Валерій Лучкевич. Ну, казали ми, що в першому таймі було, в принципі, багато грубощів без таких жовтих карток. У другому таймі стало набагато більше з попереджень, але і стали грубіше грати футболісти. Уже зрозуміло, що втомлені, зрозуміло, що вони зрубають футболістів із команди суперника. Так. Намагаються дніпряни все-таки завантажити м'яч туди у штрафний майданчик, і рука, і ось цього разу Микола Балакін без жодних сумнівів вказує на позначку. І емоційна реакція гравців Дніпра-1, мовляв, чому ж ти не поставив у першому епізоді, але саме тут жодних сумнівів, жодних вагань і чітке рішення. 11-метровий удар, який готується виконати Станіслав Куліш. Він має нагоду забити своїй колишній команді. І ну, я пропоную просто подивитися ще раз цей епізод у повторі. Подача, ну, відверто влучає м'яч у руку Банаді. М'яч йшов у бік воріт, не встиг прибрати 44-й номер руку. І тому слушне рішення від Балакіна. Куліш так само дрібний розбіг і так само розводить він по різних кутах голкіпера і м'яч, як це і зробив футболіст команди суперника Максим Третьяков. Ну що ж, знову нічийний рахунок 1-1. Футболісти Олександрії одразу побігли в центр. Не погоджуються вони із тим, що відбувається. Хочуть вони все-таки забрати три очки, привезти три очки із Дніпра. Ну і слід віддати належне, дніпряни в 10-х зуміли відігратися.
є характер, є бажання, є запал, і це все відчувалося. Це все, вся от аура бажання, аура амбіцій Дніпра-1, вона справді... Її можна було відчути і не заслуговувало десь Дніпро ось так поступитися. Ну і тактична вже заміна від Дмитра Михайленка. Йде з поля Сергій Булеця. Достатньо неоднозначний поєдинок він провів. І замість нього на полі з'являється досвідчений Володимир Польовий. Три хвилини до даного часу ми ще з вами побачимо. Ну і... Влучив м'яч у Миколу Балакіна. Буде спірний м'яч кидатися. Дуже швидко вкинув м'яч Балакіна. Олександрійці знову з м'ячем. Кирило Ковалець розвертає атаку. Справді, який ж у нас розв'язка, яке напруження. Подивіться, як летить оцей підкат Олександр Назаренко. Скільки бажання. І що у нас тут? Пряма червона картка. Балакін вилучає Назаренка. Зараз просто що відбувається, яке напруження, тут можна зарядити пів Дніпра, ось цією енергетикою Дніпра-арени. Дуже суперечливі рішення приймає Микола Балакін і дуже багато контроверсійних рішень, які треба переглядати. Назаренко в шоці, всі емоції, всі... Знову ж таки, враження і позицію тренерів з приводу цих епізодів ви почуєте у профутболі, але зараз Дніпро-1 в 9 проти бронзового призера чемпіонату України. Ну, тим часом Гречишкін виконав подачу зі штрафного. Ковалець зачепився за м'яч. Ковалець. І ще одне пенальті! Ще одне пенальті! Скільки може бути пенальті у цій грі? Я не знаю, ну, чи було зараз у цьому епізоді пенальті, але Микола Балакін дуже впевнено вказав на точку. І я так краєм вуха почув, що хтось крикнув, скільки можна, давайте уважно дивимося. Папа Гує влетів у крила Ковальця і... З усіх повторів не можна чітко визначити, чи зіграв м'яч Папа Гує, чи зіграв ногу Ковальцю. Залишимо це на роздуми експертам. Ну, а у нас Максим Третьяков готується виконати пенальті. Другий пенальті у цьому матчі для Олександрії. І друга можливість Третьякова забити із позначки. Ну і розв'язка, друзі. Справді, по емоціях, я думаю, що це топ-матч десь останніх 5 турів. Ну що ж, Третьяков, спроба номер 2. Розбігається десятка і забиває! Забиває Третьяков, рахунок 1-2 на користь Олександрії. Три пенальті, три забиті м'ячі. І Олександрія, в принципі, за кілька хвилин, напевне, до фінального свистка зараз попросили вкинути м'яч і вкинули одразу три м'ячі на футбольне поле. А тим часом ми дивимося, як забивав Третьяков. Дуже впевнено він розвів голкіпера і цей м'яч. Так, дуже у нас емоційний матч вийшов. І ви знаєте, не впевнений я, що буде час у дніпрян відігратися, але зараз потрібно кинути всі сили, завантажити туди у штрафний майданчик. Зокрема, це намагається зробити Папа Гує. Довга передача, веде боротьбу зараз там Логінов. Тут Бабогло, вибиває він в аут і лунає фінальний свисток. 2-1. Перемагають цьому надемоційному матчі Олександрія завдяки дублю з пенальті від Максима Третьякова. Ну а гол на свій рахунок у складі Дніпра-1 записав Станіслав Куліш і теж з 11-метрової позначки. Ну, але продовжують пресингувати навіть після Балакіна, продовжують пресингувати після свистка. Ну і дивимося статистику цього матча.
Особливо вашу увагу хотілося звернути на фоли. 8 проти 19, 5 жовтих у Дніпра, 4 в Олександрії, 2 червоні картки у Дніпра 1. Друзі, будемо завершувати нашу трансляцію. Для вас цей матч прокоментував я, Роман Куплацький, і мій колега Максим Опанасюк. Почуємося у наступних ефірах.